українських правоохоронців останні місяці видалися важкими. То СБУшники протаранили автобус повний людей, то старшого опера в Радіївського райвідділу міліції звинуватили в зґвалтуванні жінки, то двоє даїшників сфабрикували протокол проти тверезого водія. Якщо вірити газетам та інтернету, в лавах наших силовиків – злочинці широкого профілю. Шахраї. На Львівщині міліціонер викрав людину і продав її житло. Наркоторговці. На Полтавщині міліціонерів викрили у торгівлі наркотиками. Крадії та звичайні бандити. На Тячівщині міліціонер побив хлопця і вимагав у нього хабар. Більшість цих міліціонерів звільнені, дехто навіть сидить у тюрмі. А от пару київських дільничних, які катували невинного прямо у відділі міліції, Феміда вже 2 роки покарати не може. Історія сталася на Великдень ось на цій зупинці. Олександр повертався додому, чекав трамвай. Аж раптом до нього підійшли 2 чоловіків у штатському. До нього підійшли працівники міліції, між ними зав'язалася якась перепалка з приводу, можливо, його нетверезого стану, можливо, ще якихось обставин, враховуючи, що вони були без форми, можливо, він собі дозволив щось лишнє. Стражів порядку обурила така неповага. Вирішили провчити. Стали бити чоловіка на очах в очевидців. Коли перехожі здійняли гвалт, Олександра кинули в машину та повезли до відділу, де продовжили знущання. На ньому було багато кровопотьоків і достовірно відомо, що вони із застосуванням спецзасобу, а саме гумового кийка, наносили йому тяжкі тілесні ушкодження. Проте лупцювання міліціонери-садисти не обмежилися. Вирішили ще й зґвалтувати затриманого. Те, що відбувалося за зачиненими дверима, важко уявити. Згодом правоохоронці згадали, мусили скласти протокол про затримання. Довго не мудрили, підкинули наркотики і стали оформлювати. Перестаравшись з його катуванням, він був доведений до такого стану, коли не міг ні підписати протокол, ні пояснити будь-що навіть своє там місце проживання, а це інформація, яку також треба вносити в протокол. І фактично протокол не підписаний понятими, тому він був закинутий на етапі ще складання. Близько 3 годин провів у дільничному відділку міліції, після чого вони винесли його і поклали на скамійку, яка знаходиться недалеко від дільничого відділку, і пішли далі на роботу. Допомогли Олександру прості люди. Вони й викликали швидку. Під час його госпіталізації він прямо повідомляв, що побили його і спричинили йому тілесні ушкодження працівники міліції. В подальшому, після тижня перебування в лікарні, він повністю змінив своє свідчення і сказав, що він не може повідомити, хто його побив. Охороною його займалися працівники Святошинської міліції, то є певні підозри з цього приводу. Так, тепер виглядають пояснення потерпілого. Це уривок з протоколу допиту. Я розказував працівникам швидкої, що мене побили працівники міліції через те, що я був судимим. У той день зі мною сталося те, що на тюремному жаргоні називається «опустили». І якщо я знову потраплю в місця позбавлення волі, то це дасть свої наслідки. Але якщо таке станеться від дій працівників міліції, то це називається «свавілля». Та на таке по-іншому дивляться в злочинному світі. А це той самий відділ дільничних інспекторів у сусідстві з манікюрним салоном. Саме тут міліціонери і надавали послуги масажу гумовим кийком. Побачивши камеру, правоохоронці зачиняють двері. Здравствуйте, а можна ми вас чуть-чуть поснімемо в коридорі? Зрештою, знімальній групі таки дозволяють увійти. Неофіційно нам розказали, після ганебного випадку весь склад інспекторів тут оновили. Наш співрозмовник особисто знав обох. Каже, те, що вони зробили, не піддається жодному поясненню. Тяжело мені дати оцінку в цьому випадку, тому що, ну, як би, розуміння не підлежить оцінці. Ну, тут може бути якийсь психологічний фактор, не виключає такої можливості. І ще один цікавий факт. Дільничні цього відділу захищають закон і порядок голіруч. Кийки у них забрало начальство, щоб і іншим не кортіло розпускати руки. Але чому скалічений Олександр насправді вигороджує своїх кривдників? Боїться помсти міліціонерів чи переживає за власний імідж? Виявляється, все прозаїчніше. 7 операцій коштували понад 30 тисяч євро. Таких грошей у вантажника з ринку не було. Неважко здогадатися, хто оплатив лікування.
Втім, для прокуратури різниці нема. Навіть без заяви потерпілого вони порушили кримінальну справу. До речі, самі дільничні пішли жаргонною мовою у відмову. Своєї провини не визнають. Каже, що тілесні ушкодження він отримав до моменту того, як вони його забрали. Однак це повністю скуштовується матеріалами справи, оскільки за результатами проведеної експертизи встановлено, що тілесні ушкодження він міг отримати лише в час, коли він перебував в райвідділі. Є свідки, які бачили, як його заносили у дільничий відділ міліції, і бачили, як його виносили і поклали на скамійку. Свідчення, які ми володіємо, які, скажімо, повністю підтверджують вину саме цих працівників, це покази очевидців. На них і ґрунтувалося обвинувачення. За рік суд провів понад 30 засідань і в травні 2013 року виніс вирок. Обох дільничних позбавити звання, накласти арешт на майно та засудити на 9 років неволі. Прокуратура вирішила, що вердикт занадто м'який, вимагають 12. Невдовзі відбудеться апеляція. До речі, після того, як садисти вийдуть з тюрми, за законом вони можуть знову влаштуватися на роботу до міліції, служити і захищати.